Робота лісівників в умовах воєнного часу не лише не зупинилася, а нині у самому розпалі. Окрім весняної посадки лісу, триває постійний догляд, підготовка до пожежонебезпечного періоду та, що важливо, відновлення економіки країни. Докладати максимум зусиль для перемоги, виконувати свою роботу та підтримувати економіку України. Лісові господарства адаптувались до економічних умов воєнного часу. Волинські лісогосподарські підприємства повністю виконують весь комплекс лісогосподарських робіт, аби відновлювати не лише ліси, а й країну загалом. Державне підприємство «Городоцьке лісництво» розміщене на території Маневичини, яка славиться своїми лісами. Підприємство в умовах війни працює задля відновлення економіки, адже наразі надходження до бюджету є вкрай важливим. Наш підрозділ займається виготовленням палетної заготовки, яка йде на експорт. В загальному виробництво складає 350-400 кубів метра кубічних готової продукції в місяць. В початку воєнних дій об'єми наші не зменшилися. В подальшому є бажання, перспектива нарощувати ці об'єми для того, щоб підняти нашу економіку. Олег Салівончик каже, що в лісгоспі виготовляють різні види продукції, яка йде на експорт і високо цінується за кордоном. Окрім того, що ведеться лісопереробка, лісівники активно слідкують за тим, щоб висаджувався новий ліс та не було незаконної порубки. Наш цех переробляє 1000-1200 метрів кубічних круглого лісу в місяць. Дана лісопродукція, круглий ліс, привозиться з лісництв на наш нижній склад. В подальшому він передається на цех переробки. Даний ліс є чіпований, на кожній колодці є чіп. Відповідно, внесені дані якість, довжина, діаметр, лісництво. Також пріоритетом волинських лісівників є охорона лісу від пожеж. З пожежами боротись складно, їх краще попередити. Перед початком пожежонебезпечного періоду лісівники оновили приміщення пожежної станції. Проведений ряд заходів з підготовки до пожежонебезпечного періоду – це реконструкція певних пожежних автомобілів, також оснащення пожежних автомобілів новими мотопомпами, предназначені для гасіння лісових пожеж різними видами води. Це забруднена вода, чиста вода, болотиста вода. Працівниками лісництва було проведено ряд заходів з обновлення пожежного обладнання, встановлення систем відеоспостереження по всіх лісництвах Городоцького лісового господарства. Дане обладнання фактично на 80% покращує нам роботу, оскільки розміщеність у нас між лісництвами невелика, складає десь до 10 кілометрів, на 100% ми перекриваємо свої лісові масиви, також частину Маневицького лісгоспу і частину Кам'янки-Сирського державного лісгоспу. Волинські лісівники активно продовжують виконувати свою основну роботу – висаджувати ліс та доглядати за ним. Головна задача навіть в умовах війни – піклуватись про екологію та підтримувати економіку України. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.